Привіт, Україна! 29 квітня і ми почали. Почали сіяти кукурудзу. Нещодавно, буквально позавчора, виходить, я зробив тут культивацію. Відео можете переглянути по посиланню в верхній частині екрану і в описі під даним відео. Про культивацію, як робилося, що робилося, більш детально там, якщо бажаєте. Сіємо ми кукурудзу Моніку 350МВ. Хто бажає дізнатися взагалі весь наш посівмат, який у нас є, де брали і все інше, можете перейти по посиланню в нижній частині відео, тобто під відео, якщо бути точнішим. І там для вас огляд нашого посівмату буде збережений і в посиланні дані, щоб ви подивилися це все діло. Значить, сіємо ми приблизно 4,5 штуки на метр, ну, грубо кажучи, від 4,2 до 4,5 штук на метр. Ну, похибка в УПС все рівно є, від цього нікуди не дінешся, прямо точно тут зауважувати там 4,2 не буду я. Десь я вирив тут показові рядки, ну, щось я їх не бачив, поки туди-сюди заправилися. Сіємо ми, почали сіяти з рихлення, рихлення вже в принципі і залишилося, там гектарчика півтора, може пару кіл буквально і все. Далі продовжимо на оранці. Після посіву зразу ж в день планується і коткування даного посіву. Це вже Юрко пізніше трошки приїде, як ми подзвонимо йому. І потім, через декілька днів, боронування до всходу. То вже будемо дивитися по культурі і по нитці бур'янів. Сіємо з карбамідом, приблизно десь 50, по-моєму, виходить, стабільно кілограмів на гектар у фізичній вазі на лінію посіву, ну, зі зміщенням, як знаєте, в УПС. Ага, ось я один, виходить, знайшов, зараз, а де другий той рядочок, який я рив. Давайте, значить, один подивимося. Значить, ну, розстановочка більш-менш нормальна. Зараз я достану метровочку, свою рулеточку, витягну її на потрібну довжину. Ну, приблизно так, від самої кукурузинки і до кінця, як то кажуть, де вона лежить зараз, отак от. Ну, ось, перша, друга, третя. Четверта у нас, виходить, десь лежить між 80 і 90 сантиметрів на відстані. Ну, п'яту я не став вже шукати. Ну, тобто, десь, от буває на метр 10 лежить, буває на метр 5 лежить. Ну, тобто, 4,5 штучки повинно бути. Глибина посіву в середньому 6 сантиметрів. Десь трошки глибше, десь трошки мільче, ну, то таке. Ще був прикол, знайшов тут друга в рядку прямо, але він вже по ходу сховався. Ну, я маю на увазі черв'ячка. На оранці, не знаю, порився, буду ж перевіряти глибину, буду шукати, але те, що хочу зауважити в обов'язковому порядку, те, що черв'яків тут набагато більше. Ну, скажімо так, на оранці я за всю культивацію не зустрічав ні одного черв'ячка. А тут вже, от, як то кажуть, ось по посіву, тут ходив, рився декілька штучок, ну, маленьких знаходив, таких невеличких, молодих, коротше кажучи. І тут такий дебелячий був, ну, десь падлюка вповз вже, бо довго поки заправлялися, поки все, оцін тут, по-моєму, десь був, ну, немає вже. От на рихленні помітна така тенденція, що в перший навіть рік, а черв'яків порівняно з воронкою більше. Зараз трошки зроблю світліше, бо щось темненько стало. Зараз знайду другий рядочок, потерпіть, будь ласка. Десь я для зразку составляв другий рядочок. Не зрозумію тільки, де він дівся. Той, ага, о, знайшов. Ось другий рядок, тут він, виходить, трошки мілкіше лежить насіння кукурузки, але приблизно розстановка та ж сама. Ну, ось перша, друга,
85, це четверта половина. А, вон, перша, друга, кажу. Ось перша, друга, третя, четверта, 89, грубо кажучи. І п'ята ось за метр 10, десь метр 20. Ну, от ось вона лежить. Ну, таке. Тудим-сюдим, ну, 4,5 стабільно штучки є. Чого, власне кажучи, ми і хочемо. Ці трошки мілкіше лежать, але волога є, в принципі, то лягає вологу землю, ще тим паче проведемо коткування, і я думаю, буде все нормально, сходи отримаємо. Сіяти виїхали вже після обід, бо зранку такий дощик накрапав трошки, ну, полякав, і на тому все і залишилось. Ну, як закінчилося, ми думали, що піде, ну ні, не захотів, хоча по прогнозу якби стояв. Ось, в принципі, для відної частини не наче і все. Будемо продовжувати роботу. Вже як Юрко приїде з катками, я думаю, ну тоді на той час ми вже будемо по оранці сіяти. Покажу, що там виходить і на оранці. І пошукаємо теж насіння, куди там воно лягає, куди не лягає і все інше. Крила знімаються, тому що баки під туки впираються в крила. Це так, коротко і по суті. Все, продовжуємо. Ну що ж, от і вся наша тракторна бригада в зборі. Робота кипить на повну, можна сказати. Наскільки я знаю, неначе на третій Юрко літає. Ну, трошки там ото як на виїзді з балочки, трішки там димок пускає, а потім, ну, по звуку неначе вроді як на третій. Ну і по швидкості не другою, це точно. Доїхав сюди, в принципі, зуби наші наварені там на катках поки що не повідпадали. Тож, подивимося, що буде після перших цих гектарів. Ну, хоча на полі, я думаю, там уж не повинно нічого страшного статися. Зараз спробую вам показати. Чи буде видно? Я думаю, буде видно. Ось, тут рядки малюються. На оранці, я думаю, буде набагато помітніше, бо тут пожнивні рештки, все-таки соломка заважають. Але на камері все рівно, я думаю, буде видно, що тут більш рівніша площа вже стала після проходу катками. І груди менше стало. Ну нічого, працюємо нормально. Ну на третій, так, да. Пішов він на третій, як
Я і казав, в принципі, я й не наче й дивився, там трошки димок йшов, як більше навантаження. Ну, то нормально, він не перемикався, буквально там трішечки, потім двигун виходить на робочі оберти. Так що все, продовжуємо роботу. І вже в кінці відео покажу вам закладку насіння на оранці. Що там, як там. Одного черв'ячка навіть там знайшов. І скажу наперед, що по налаштуванням нічого, всі валці не змінювали по глибині, все ідентично рихленню виходить. Ніхто нічого не міняв, не виміляв, і тим паче не виміляв. Слава Богу, що хоч не заглубляли. Так що якось так. Ну що ж, завершуємо нашу роботу по посіву даної культури. Буквально тут залишилося, ну, гектар може Юрку закатати, я його чекаю, поки, щоб допомогти щепити в транспортне, як то кажуть, положення, і їхати додому вже. Значить, також тут зараз вам покажу контрольку, що вирив. Ну, це середній рядок, як завжди показую вам. По посіву я маю на увазі, це по оранці ж. Раз, два, красненький, я думаю, бачите, ось. Третя, четверта на 75 сантиметрах. От тут, в даному випадку, от бачите, тут 5 штук поклало на метр. І ось далі, і далі, і далі, пішло. Тут на метр 90, по-моєму, у нас раз, два, три,
4, 5, 6, 7, 8, 9 штук на 1,90 м. Ну, от майже, виходить, по 5 штук, так? Ну, так. Да. Туди-сюди, бачите, тут от виходить якийсь рядочок, це другий від колеса. Поклав, виходить, по 5 штук в даному випадку. Хоча я їх всі переривав, ну, час від часу, видно, кладе, може, трошки більше, трошки менше. Так, нормально, в принципі, в сирій земельці лягають. А ну, зараз спробую все ж таки одну хоча б розрити. Знайти, я маю на увазі, на камеру. Ну, дуже часто навіть поза камерою не виходило знаходити на сінину. Напевно, і зараз ні. Напевно, вирив я її. Бо ось оцей, ось жолобочок. Зараз. Ось жолобок, який зробив чобіт оцей нашого. А, ось, біжіть. А ось цього, походу, я її вирив, так. Да. Бачите, походу, я її вирив і викинув. Ну, то таке. Контроль все ж таки був, сигналізація працювала по банкам приблизно. Однаковий висів пішов, ну, по об'єму я маю на увазі. Тобто, все должно бути в порядку. По коткуванню зараз покажу вам ще завершаючий кадр. Ну, тут різниця, як я і казав, звісно, по оранці видніше, тому що менше поживних решток, соломки, взагалі рахуй немає, і видніше, де пройдено, а де не пройдено. Ну, то таке діло. Подивимося по врожаю, що краще буде. Ну, та, ясна справа, дивіться, тут же ж рядки видно, а тут уже більш-менш. Хоча і коткування проводиться не дуже, як то кажуть, по науці, як потрібно. Взагалі, що я, наскільки я розумію, то по діагоналі потрібно робити, або взагалі в поперек рядків. Але то все дуже круто буде. Дупа відпаде, якщо тим паче в поперек рядків, по-перше. По-друге, це треба чекати, поки все засіється. Шукав по катаному, ходив, зернятка шукав, то вони нормально такий щільний ґрунт зробило їм зверху. Тобто ефект все рівно є від того, що ми от зуби всі підлікували, все, нічого ще не відпало. Слава Богу. Подивимося, як будемо скочувати ще більш докладно в транспортне, але, в принципі, можу сказати, що працює, працює. Скільки буде працювати, Бог його знає, коли вони почнуть відпадати ті зуби, але то буде все в майбутньому. А може, дай Боже, і не буде в майбутньому. Ну, на цьому будемо завершувати. Ось таке відео про посів у нас вийшло таке. 29 травня, ну і все. А соняшничок там пізніше вже будемо викладати відоси і казати, показувати, коли ми там його будемо сіяти. До побачення.